У селі Ладижинці на Черкащині назріває справжній бунт. За останній рік тут обікрали ледь не кожну родину. Кожний тиждень є 2-3 хаті, 4, 3, 4. Ну, зараз я не знаю, 18 хат, по-моєму, на даний момент зараз начисляється на селі. Останніх півтора місяця то це взагалі жах. Вони вже не брезують нічим. Вони можуть і вдень прийти, вони і вночі приходять і крадуть по 3-4 хати в цьому. За одну ніч по 3-4 хати. Люди бояться спати ночами, бо не знають, чиє обійстя буде наступним. Переживають не лише за майно, а й за власне життя. А що казати одиноким? От як я живу одна. Я боюсь вийти з хати ввечері. Навіть ввечері, не то ніч. Спритні крадії встигають непомітно обчистити будинки, доки господарі на роботі. Жертвами злодіїв стають всі без розбору. Із будинків виносять не лише цінності та гроші, а й господарські товари, і навіть їжу та засоби гігієни. Дома нікого не було. Зайшли з городу, скрили вікно, поламали там його. А вкрали комп'ютера, вкрали золоту цепочку, гроші знайшли, там у неї сумці були 1500, забрали ці гроші, кусок м'яса з морозилки. Пенка для бриття, там було так балончику, забрали цю пенку. І сухий дезодорант мій стояв там теж, вже на ісході він був. Сухий дезодорант це забрали. Обійстя Сергія обікрали ще восени. Доки господарі міцно спали, злодії нишпорили на подвір'ї. Електротовари, одяг, посуд і навіть консервацію злодії складали у тачку, яку знайшли тут же. Та що найбільше дивує, німецька вівчарка навіть голос не подала. Біля собаки, я не знаю, чому вона мовчала, та собака в той момент. Собака мовчала, вийшли, відкрили ворота і спокійно собі вийшли. Зранку шоковані господарі викликали поліцію. Правоохоронці приїхали із службовим псом. Здивуванню не було меж, коли чотирилапий коп пішов, куди б ви думали, до сусідських воріт. От тільки йти за хвостатим слідчим його колеги-поліцейські чомусь відмовилися. Собака відчув слід, занюхав і привів до сусідського будинку на подвір'я. Значить, кажемо, чого ж не заходимо далі? Значить, він поліцейський каже, що я не маю права зайти без рішення суду, без постанови рішення суду. Скажіть, яка місія поліції? Що, ну то якщо розібратися, на що вона? І я йому кажу цьому сусідові своєму, він то собака був голодний просто і прийшов до мене. Відтоді цей злочин так і лишився нерозкритим, як і десятки подібних. Селяни неймовірно обурені. Вони приїжджають, вони констатують, вони записують, фіксують факт кражі і на цьому все зупиняється. Коли я звертаюся до поліції, питаю, що там, ну, відповідь така, напрацювання є, працюємо, чекаємо рішення суду для того, щоб можна було провести обшук і так далі. У поліції свою мляву роботу пояснюють банально відсутністю матеріального забезпечення і браком досвідчених працівників. Тож голова сільради вже звертався до районних чиновників, щоб бодай якось допомогли немічним місцевим захисникам порядку. Не можуть, не вміють, ще не навчилися працювати. Звернулися в районну раду, звернулися в адміністрацію для того, щоб допомогли їм із штатом, допомогли їм із технічними засобами, які їм необхідні. Але ж ніхто на це не зреагував. Єдиний вихід, який наразі бачать селяни, це встановити на вулицях камери відеонагляду. Задля власної безпеки готові самі скинутися на недешеву техніку. Закупити кінокамери, поставити інтернет проведений, підключити до інтернету. А шукати ніхто вам не знайде його вже. То вже руку підніміть і махніть нею. Ніхто вам нічого не знайде вже. Крім того, жителі Ладижинки тепер самі взялися вистежувати підозрілих незнайомців і заїжджі машини. Всі дані записують і передають правоохоронцям. Якщо хтось проїжджає вночі по селі, я прошу зробити лишній круг для того, щоб побачити, чи є якась автомобіль і зафіксувати номер. Два автомобіля вже зафіксовані, номер переданий мною в поліцію. Хоч місцеві і впевнені, крадіїв слід шукати виключно серед своїх, коло підозрюваних є, але на камеру поки не озвучують. Ну ми предполагаємо, що це сільське, без сільського немає. Так, да. І сільський знає, кудою проїхати. У районному відділенні поліції не заперечують. У селі справді надто високий рівень злочинності. За рік надійшло майже 4 десятки заяв, і це лише ті, що стосуються крадіжок. Утім, тут одразу звітують, третину злочинів уже розкрили. За рік по теперішній час 37 заяв про вчинення крадіжок, з яких 13
із домового дім, тобто частина третя. Із частина третя, тобто це тяжкий состав, із цих розкрито 5. Взагалі розкрито по Лодижанці 11 крадіжок. 6 штук уже в суді вже є судді. Якщо злочинці затримані, чому ж тоді й досі крадіжки не припиняються? Виявляється, протягом року у селі діяла не одна бандитська група. І зараз правоохоронці мають ще 2 підозрюваних. Саме до їхнього подвір'я тоді привів службовий пес. Встановлені 2 неповнолітніх осіб, жителів села Лодижанки, які вчиняли крадіжки. У поліції лише збираються оголосити молодикам підозру і відправити за грати. Але чи припинять злодії тероризувати село, жителі не впевнені.